At the press conference announcing the fourth summit of First Ladies and Gentlemen, Olena Zelenska and invited speakers revealed details about the fourth summit of First Ladies and Gentlemen. Вже ж безпека дітей, взагалі дитинство – це тема, яка буде гаряча завжди. Поки є діти, поки є дорослі, ми завжди будемо піклуватися про них і завжди будуть, на жаль, проблеми, які ми маємо вирішувати. The fourth summit contains four key sub-themes covering the aspects where children's lives are unsafe. Wartime. Станом на зараз діти перебувають на територіях, де відбуваються конфлікти, а саме в Україні, сектор Газа, Буркіна-Фасо, Конго, М'янма, Сирія, Сомалі, Судан та інших країнах. І, на жаль, тенденція до поширення збройних конфліктів, вона зростає. Family. Сім'я і оточення може зміцнити, створити людину, наповнити її силою, любов'ю. Так, на жаль, сім'я якраз теж тим місцем, яке найбільше може зруйнувати. Education. Наш виклик сьогодні – це війна, і це діти в війні. І це можливість забезпечення розвитку потенціалу людини попри цей виклик. Інтернет. Сьогодні віковий ценз, тобто діти починають знайомитися з гаджетами дуже рано. Це може бути 2,5 роки, 3 роки. І дуже важливо, щоб батьки знали, а що чекає там на дитину, які можуть бути небезпеки, були готовими до цього і могли попередити. The summit aims to create practical solutions through cooperation between different countries. Цього року саміт буде ще більш успішним, тобто ми рухаємося по східній. На кожній панелі ми хочемо мати відповіді. Тобто не просто подискутували, не просто ми поговорили, підняли тему на високий рівень обговорення, але ми хочемо напрацьовувати рішення або політики, які потім можна було гуртом використовувати.